Всім привіт! З вами Раїса, і ви на каналі про вязання та шиття. Сьогодні ми будемо в'язати візерунок до джемпера. Я маю робити експрес-огляд, вам показати. І зніму для вас візерунок. Ще буде одне відео з візерунком, тим, щоб я обв'язувала манжети і низ виробу. Для цього візерунку ми набираємо, рапорт становить 16 петель, ми набираємо 16 петель плюс по одній виворітні з двох сторін від рапорта і дві кромкових, 20 петель я набрала. Будемо в'язати один рапорт, для того, щоб ви зрозуміли, як в'язати. Починаємо в'язати перший ряд. В першому ряду у нас буде шишечка. Першу петлю знімаємо, далі виворітня, вона буде поза рапортом. Починаємо рапорт 7 лицьових. Далі в'яжемо шишечку, підхоплюємо під праву дужку, далі під ліву, праву, ліву, праву. Повертаємо, в'яжемо виворітніми петлями. Далі повертаємо в'язання, в'яжемо лицьові. У нас 5 петель. Повертаємо, в'яжемо виворітні. Переносимо на праву спицю 4 петлі, п'яту петлю пров'язуємо лицьовою, і тепер нам потрібно цих 4 петлі перенести, протягнути через прив'язану петлю. Через пух це не дуже видно, але так, і тепер нам треба зафіксувати за попередній ряд. Шишечка у нас готова. Далі в'яжемо 8 лицьових. Виворітня і кромку. Так, виворітній ряд. В'яжемо лицьову. І всі виворітні. В кінці буде лицьова. Лицьова і кромку. В'яжемо третій ряд. Тут знову у нас будуть шишечки. Ми прив'язуємо виворітню. 4 лицьових. І в'яжемо шишечку. У мене є окреме відео. Я залишу посилання в інфобоксі, як в'язати шишечки. Там на світлі пряжі, може, вам буде краще видно. Ви можете вив'язувати шишечки гачком. Як вам зручно. Можете взагалі без шишечок в'язати цей візерунок. Але шишечки придають якогось шарму йому. Я колись теж не думала, що це лишні ці шишечки. А тепер мені подобається вже. Змінюється все, і ми змінюємося, і наші смаки. Якісь погляди на ті чи інші речі. Далі в'яжемо 5 лицьових,
і шишечку. Тут в кожному рапорті їх всього-навсього 4 штуки, то вони у нас багато часу не займуть. Можна набирати не 5 петель, а 7 петель. Якщо ви хочете більш її об'ємнішу, або більше рядів прив'язати, це вже на ваш розсуд, як ви їх бачите. Мені було достатньо. Вони, в принципі, нормально стримають форму. Такі випуклі, які були, такі і залишилися. Так. І не забуваємо фіксувати, для того, щоб вони у нас не вивертались нікуди. Фіксуємо. Так, далі до кінця ряду. У нас тут 5 лицьових. Виворітня і кромкова. Далі четвертий ряд. Лицьова, всі виворітні. Цюва і кромкова. П'ятий ряд. У нас тут теж є шишечка. Прив'язуємо виворітню. Так, 7 лицьових. І тут в'яжемо шишечку. Набираємо 5 петель набираємо з однієї і вив'язуємо шишечку. Так, і фіксуємо за попередній ряд. Вивертаємо її. Далі прив'язуємо до кінця ряду 7 лицьових. Виворітня і кромкова. Далі наступний ряд. Шостий. В'яжемо лицьова, всі виворітні. Там по колу, коли я в'язала, можна змінювати кількість рядів між шишечками, але вони тут в схемі виходить. Два ряда між шишечками, то вони випадають на виворітній ряд і в'язати їх з виворіті. Потім розвертати на лице, я думаю, буде незручно. Коли будете в'язати по кругу, можна один ряд між цими шишечками додати, щоб вони були трошки далі розміщені. Можна і так. Це вже по вашому бажанню. Цей ряд в'яжемо виворітня, накид, дві лицьових. Дві петлі разом з нахилом вліво, 7 лицьових.
2 петлі разом з нахилом вправо, 2 лицьових, накид, виворітня і кромкова. Цих от 2 крайніх виворітніх – це поза рапортом, щоб ви знали. Далі, 8 ряд. Тут і виворітніх, і лицьових, коли поворотне в'язання, потрібно робити, в'язати по візерунку по 2 петлі і накиди. Коли по колу, то буде простіше розібратися. Але якщо, наприклад, кардиган зв'язати з круглою кокеткою, то цей майстер-клас вам буде корисний. 8 ряд. В'яжемо лицьова, виворітня, накид. Далі нам потрібно прив'язати 2 виворітніх, далі 2 петлі разом з нахилом вліво. Прив'язуємо просто звичайно, 2 петлі просто виворітніми. Далі 5 виворітніх. Далі 2 петлі разом з нахилом вправо, нам потрібно розвернути петлі і підхопити їх з лицьової сторони і прив'язати виворітньою петлею. 2 виворітніх, накид, виворітня, лицьова і кромкова. 9 ряд, виворітня петля, далі 2 лицьових, накид, 2 лицьових, 2 петлі разом з нахилом вліво, 3 лицьових, 2 петлі разом з нахилом вправо, 2 лицьових, накид, 2 лицьових, виворітня поза рапортом і кромкова. Далі 10 ряд. В'яжемо лицьова, далі 3 виворітніх, накид, 2 виворітніх, 2 петлі разом з нахилом вліво, просто підхоплюємо за передні дужки і прив'язуємо виворітні петлі. Далі тут лицьова. 2 петлі разом з нахилом вправо, розвертаємо петлі і будемо підхоплювати їх спереду, ну, з лицьової сторони мається на увазі. Так, 2 виворітніх, накид, 3 виворітніх, лицьова і кромкова. 11 ряд. В 11 ряду у нас буде прибавка 2 петлі в рапорті. В'яжемо виворітню, далі накид, далі 7 лицьових, 2 виворітні петля, 7 лицьових. Далі накид, виворітня вже поза рапортом і кромкова. І наступний 12 ряд. В'яжемо 2 лицьових, виворітня, накид, 2 виворітніх, 2 петлі разом з нахилом вліво, 3 виворітніх, лицьова, 3 виворітніх, 2 петлі разом з нахилом вправо, розвертаємо петлі, підхоплюємо спереду і прив'язуємо. Далі 2 виворітніх, накид, виворітня, лицьова і кромкова. 13 ряд, в'яжемо виворітня, далі в межах рапорту 2 лицьових, накид, 2 лицьових,
дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьових, виворітня, дві лицьових, дві петлі разом з нахилом вправо, дві лицьових, накид, дві лицьових, виворітня, це кінець рапорту. Далі виворітня поза рапортом і кромкова. Ось така красота в нас виходить. Правда, що не дуже все видно, але я вже бачу красоту. 14 ряд. В'яжемо дві лицьових. Далі. Три виворітніх. Накид. Дві виворітніх. Дві петлі разом з нахилом вліво. Далі. Виворітня, лицьова. Виворітня. Розвертаємо дві петлі для того, щоб прив'язати дві разом з нахилом вправо. Дві виворітніх, нахід. Три виворітніх, лицьова і кромкова. 15-й ряд. В'яжемо виворітня поза рапортом. Далі починається рапорт. 4 лицьових, накид, 2 лицьових, 2 петлі разом з нахилом вліво, виворітня, 2 петлі разом з нахилом вправо, 2 лицьових, накид, і тут у нас 4 лицьових, 2, 3, 4, виворітня, виворітня і кромкова. В 16-му ряду у нас знову йде прибавка, 2 петлі в рапорті. Тож для круглої кокетки цей візерунок в самий раз підходить. Так, 2 лицьових, далі накид і 8 виворітніх. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Лицьова, знову 8. Виворітніх. Накид, лицьова і кромкова. 17-й ряд. Так, в 17-му ряду у нас уже появляються тут схрещені петлі. В'яжемо виворітня. Тут, де був накид, ми прив'язуємо схрещеною лицьовою. Накид, дві лицьових, дві петлі разом з нахилом вліво, чотири лицьових, виворітня, чотири лицьових, дві петлі разом з нахилом вправо. Дві лицьових, накид, схрещена лицьова, тут і був накид в попередньому ряду, виворітня, це вже кінець рапорту, далі виворітня і кромкова. Вісімнадцятий ряд. В'яжемо дві лицьових. Далі схрещена лицьова. Я підхоплюю, в мене класичні петлі, я з лицьової сторони ось підхоплюю за задню дужку і прив'язую виворітньою петлею. Далі лицьова, тут де був накид. Далі накид. Дві виворітніх. Потрібно прив'язати дві петлі разом з нахилом вліво. Три виворітніх. Лицьова. Три виворітніх, дві петлі разом з нахилом вправо, я розвертаю петлі і прив'язую з лицьової сторони і підхоплюю. Так, дві виворітніх, накид, потім виворітня тут, де був накид і схрещена. Так, тут, де був накид, прив'язуємо лицьовою, а далі схрещена виворітня. Лицьова і
кромкова. 19 ряд. Виворітня петля. Далі схрещена лицьова. Виворітня. Схрещена лицьова. Накид. Дві лицьових. Дві петлі разом з нахилом вліво. Дві лицьових. Виворітня. Дві лицьових. Дві петлі разом з нахилом вправо. Дві лицьових, накид. Далі схрещена лицьова, виворітня, схрещена лицьова, виворітня, виворітня і кромкова. 20-й ряд. В'яжемо дві лицьових. Далі схрещена виворітня, лицьова, звичайно, схрещена виворітня, лицьова, накид, дві виворітніх звичайних, дві петлі разом з нахилом вліво, виворітня, лицьова, виворітня, дві петлі разом з нахилом вправо, ми розвертаємо петлі, підхоплюємо за задні дужки лицьової сторони і прив'язуємо виворітньою петлею. Далі дві виворітніх. Накид, лицьова, схрещена виворітня, лицьова, схрещена виворітня, лицьова і кромкова. 21 ряд. В'яжемо виворітня. Далі схрещена лицьова, виворітня, схрещена лицьова, виворітня. Тут у нас був накид в попередньому ряду, в'яжемо схрещена лицьова, накид, дві лицьових, дві петлі разом з нахилом вліво, виворітня, дві петлі разом з нахилом вправо, дві лицьових, накид. Тут був накид в попередньому ряду, в'яжемо лицьова схрещена, виворітня, лицьова схрещена, виворітня, лицьова схрещена, виворітня, виворітня і кромкова. 22 ряд в'яжемо лицьова, далі виворітня, накид, дві петлі разом з нахилом вліво. Далі схрещена виворітня, лицьова, схрещена виворітня. Лицьова. Далі схрещена виворітня, лицьова, схрещена виворітня, лицьова, схрещена виворітня, лицьова, схрещена виворітня, лицьова. Далі схрещена виворітня, лицьова. Схрещена виворітня. І тут нам треба прив'язати дві петлі разом з нахилом вправо. Розвернули ми петлі, прив'язали. Далі накид, лицьова і виворітня кромкова. 23 ряд ми в'яжемо перша в нас. Виворітня, далі лицьова, там де був накид в попередньому ряду, накид, дві петлі разом з нахилом вліво. І після цієї петлі прив'язуємо виворітню, далі схрещена лицьова, виворітня, схрещена лицьова, виворітня, схрещена лицьова, виворітня, схрещена лицьова, виворітня, схрещена лицьова. У нас тут має бути схрещених в рапорті 6 штук. Значить, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Виворітня і схрещена лицьова. Дві петлі разом з нахилом вправо.
накид і дві лицьових звичайних виворітня і кромкова виворітня і петлею. Далі 24 ряд. В'яжемо лицьова, три виворітніх звичайних, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, далі схрещена виворітня петля, лицьова, схрещена виворітня, лицьова, схрещена виворітня, лицьова, схрещена виворітня, лицьова, далі схрещена виворітня, лицьова. В цьому ряду в нас має бути їх також 6. Тож дивимось. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі 2 петлі разом з нахилом вправо. Ми розвертаємо петлі і підхоплюємо з лицевої сторони. За 2 петлі прив'язуємо виворітню петлю. Виворітня, виворітня, лицьова і кромкова виворітня. Далі 25 ряд. Тут на схрещених буде 4 петлі. Ми в'яжемо першу виворітню поза рапортом. Далі 3 лицьових. Накид. 2 петлі разом з нахилом вліво. Далі виворітня. Схрещена лицьова, виворітня, схрещена лицьова, виворітня, схрещена лицьова, виворітня. Так, ми прив'язали 3, далі 4, схрещена лицьова, виворітня, 2 петлі разом з нахилом вправо, накид, і далі в'яжемо 1, 2, 3, 4 лицьових, виворітня поза рапортом і кромкова. 26 ряд. Лицьова, далі виворітні. У нас тут 5 їх має бути. 3. Чотири, п'ять, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, далі схрещена виворітня, лицьова, схрещена виворітня, лицьова, схрещена виворітня, лицьова, схрещена виворітня, і дві петлі разом нам потрібно прив'язати з нахилом вправо. Ми знову розвертаємо петлі. Підхоплюємо з лицевої сторони за 2 петлі і прив'язуємо виворітньою петлею. Далі накид. І виворітніх у нас тут 4. 1, 2, 3, 4. Лицьова і кромкова. 27 ряд. Ми в'яжемо виворітня. В 27-му у нас тут 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5. Оцю петлю, уже лицьову, це в нас вже в гладь переходить, вже кінець буде цього візерунку, то вже оці петлі лицьові, це вже буде гладь. Її можна прив'язувати схрещеною петлею. Тоді буде менша дірочка ось ця. Ви дивіться, як вам більше подобається. Мені здається, що я в'язала схрещеною в візерунку в джемпері, але зараз я в'яжу так, як по схемі, звичайною лицьовою. Далі накид, дві петлі разом з нахилом вліво, виворітня, схрещена лицьова, виворітня, схрещена лицьова, виворітня, дві петлі разом з нахилом вправо, так, накид. І далі в'яжемо, ось тут теж можна схрещено прив'язати, буде менша дірочка. Я в'яжу звичайною лицьовою, 2, 3, 4, 5, 6, дивимося, все вірно.
Так, вірно, 6 лицьових і виворітня і кромка. 28 ряд. Ми в'яжемо лицьова. І в нас тут, скільки це в нас тут? Петель буде виворітніх 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, просто пов'язуємо 2 петлі виворітніми. Далі в нас схрещена виворітня, лицьова звичайна, схрещена виворітня. 2 петлі разом з нахилом вправо ми розвертаємо, підхоплюємо за 2 петлі з лицьової сторони і прив'язуємо виворітньою петлею. Накид і прив'язуємо виворітні. 7 виворітніх. 1, 2, 3, ой, не 7, а 6. 3, 4, 5, 6. Я забула, що ми тут в дзеркальному відображенні. Десь як чіпиться щось, хоче разом прив'язатися. 6. Далі лицьова і кромкова. Так, нам залишилось 29 і 30 ряд прив'язати. В'яжемо 29 ряд. У нас тут 7 лицьових. Перша виворітня, далі 7 лицьових. 3, 4, 5, 6, 7. Накид. 2 петлі разом з нахилом вліво. Виворітня петля. 2 петлі разом з нахилом вправо. Далі накид і прив'язуємо лицьовими 3, 4, 5, 6, 7, 8 петель і виворітню петлю і кромкову виворітнею. Далі 30 ряд. Лицьова, 9, виворітня 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, накид. Тепер нам треба прив'язати цих 3 петлі разом. Перезнімаємо цих 2 петлі. Далі підхоплюємо їх за 2 петлі з лицьової сторони. Далі прив'язуємо виворітню. І оці 2 петлі протягуємо через прив'язану. Далі накид. І в'яжемо лицьові до кінця рапорту. І в нас має тут бути 8 виворітніх прив'язуємо. Далі лицьова і кромкова. Далі ми прив'яжемо ще один ряд лицьовий. Тому що там ще в нас вже були накиди. В'яжемо лицьовими все. Оцю петлю у нас вона лицьова. Так. Всі петлі лицьові. Все, ось такий візерунок у нас вийшов. Дуже цікавий. Гарно виглядає, він йде на розширення. В рапорті додали 4 петлі.